буде до жінки. Все нормально, не ріжеться. А я собі кусочок. Піднімайте. Станція Ярмолинці. Ще до листопада 2018 року тут було щось схоже на будівлю. Обшарпані стіни, відсутні шибки, а коридорами гуляв вітер. Зараз тут сучасна, нова, а головне – повністю обладнана амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Я задоволена своїм місцем роботи, тому що тут все новеньке, відремонтоване. Саме головне, звісно, щоб для людей було хорошо. Амбулаторія, звісно, забезпечена медикаментами і обладнанням. Є і кардіограф у нас, там він в лікаря в кабінеті, і також інгалятор у нас є. Ну і ще будуть підвозити, звичайно, переводитися інші обладнання. Небайдужі депутати зініціювали взяти приміщення на баланс селищної ради, аби попіклуватися про мешканців мікрорайону станція Ярмолинці. З місцевого бюджету виділили 1 мільйон 523 тисячі гривень. Ці кошти витратили на капітальний ремонт приміщення. Гарна ініціатива завжди має бути підтримана. І ініціативу, яку якраз проявив депутат селищної ради Бурковський Віктор, саме він, як кажуть, не давав нам жити і говорив про те, що це треба зробити, бо людям потрібно надавати допомогу, люди повинні отримати медичну допомогу на місці. Об'єдналися і разом з головою селищної ради виділили кошти, а це немало небагато, 1 мільйон 523 тисячі, для того, аби провести ремонт капітальний даного приміщення. Втілити мрію про власний медичний заклад для сотень місцевих жителів допоміг і народний депутат України Олександр Герега. За його ініціативи та підтримки громадської організації «За конкретні справи» амбулаторія оснащена усім необхідним приладдям та меблями. В свою чергу також ми не стояли осторонь і працювали з Олександром Володимировичем Герегою, Галиною Федорівною, які також не стояли осторонь, а допомогли нам у придбанні усього необхідного обладнання, меблів і все, що є на сьогоднішній день всередині в амбулаторії, це все завдяки Олександру Володимировичу, Галині Федорівні, за що ми їм дуже щиро дякуємо. І це явний приклад того, як потрібно працювати і підтримувати людей. Амбулаторія одразу ж в перший день відкрила двері та розпочала приймати пацієнтів. Відтак, уже перший відвідувач був оглянутий сімейним лікарем, закріпленим за амбулаторією. Пацієнт прийшов на профогляд, ми поміряли тиск, зробили кардіограмку, послухали. В принципі, пацієнт здоровий. Звісно ж, постійними пацієнтами це наші є любі бабушки з тисками. Будемо контролювати рівень тиску, щоб не допустити ускладнення. Я думаю, що кардіограми тут будемо часто робити, контролювати рівень цукру глюкометрами. Відкривали ж заклад урочисто, адже на цю амбулаторію місцеві чекали з нетерпінням. Пані Зоя каже, до сімейного лікаря доводилось їхати аж у Ярмолинці, а з маленькою дитиною це не так просто. Ніхто не думав, що тут зроблять такий медичний заклад. Дуже емоції переповняють. Добре, що ми можемо підійти і з дітьми, і самі, і проконсультуватися, і полікуватися. На відкритті наголошували, не потрібно чекати змін, треба творити їх власноруч. Саме тому за таку корисну справу взялися і депутати від фракції «За конкретні справи», і представники селищної райради, і благодійники. Об'єдналися, і як результат, тут є все для комфорту та здоров'я громади.